Падеду, обдовжав один більше. Дай чо, ман ужрук намашти. Тангу Порше. Та валком Порше. Анкал нападя. Пари, ну-ка. Для нас. Падя. Падя, чо? Молодець. Для нас. Ти кату, сянете, кату, кызгова. Молодець. Да. Давай. Лоло. Да. Для нас. Лов'янас. Дяду. Лову, Саня, лову, покажи. Дяду. На шауді, дебіле. Ну, до борти ти крипкою. Да. Дед, нахуй, курва. Молодець.